Київ інтерактив зі Світланою Василенко. Віт усім, хто налаштувався на Київ 98 fm Власне, приємно, що ви дивитеся нас на Ютуб-каналі Київ 98 fm Я традиційно люблю ваші пальчики вгору. Я люблю ваші коментарі. Ну і звісно, якщо ви ще не підписані на канал Київ 98 fm у Ютубі, зробіть це негайно. Але краще це зробити після того, як ви послухаєте мою сьогоднішню гостю. Мене звати Світлана Василенко. Це. Київ інтерактів, ми зустрічаємося з вами з понеділка до п'ятниці, о 21.30. Ну а на Ютубі ви дивитеся, коли вам зручно. А сьогодні я вирішила поговорити про моду про фешн, ну зрештою, весна, як не як. Але будемо говорити про моду плюс сайз і про життя у стилі плюс сайз. Наталя Станіцька, телеведуча, модель плюс сайз, амбасадор українських брендів, які шиють для плюс сайз. Привіт тобі у цій студії. Я, привіт, ця. дуже приємно, що мене так гарно представила, тому що модельний бізнес плюс сайз досить переживає важкі часи. Я думаю, як і будь-який модельний бізнес. В Україні які будь-який бізнес Як в Україні. і будь-який бізнес і в Україні, і в світі. До речі, модель плюс сайз, які в неї мають бути параметри, особливості, вимоги? Тому що я серед моїх знайомих є кілька моделей плюс сайз, але вони всі настільки кардинально різні. Так, світ, є вимоги до моделі плюс сайс. Ну по перше, це зовнішній вигляд, своя ухоженість. Який, якщо ми говоримо про параметри, саме модельні, то вони також є. Різниця між грудьми і бедрами повинна талією, Груди і бедра можуть бути однакові. А але різниця між груддю і талією і талія має бути не менше 15 сантиметрів. Отже, вимагається обов'язково фігура пісочний годинник. Пісочний годинник. Тобто, якщо там груди 100, то талія має бути не більше ніж 85, Так виходить, ага. А краще менше. Краще менше, а 60. сто ще кла. Але, але це парамент. трошки не та історія. Це вже не плюс це вже якась специфічна модель, напевно, нижньої білизни. До речі, а є вимоги до зросту. Приміром, у там кутюр вони вимагають там зріст від такого, але не вище такого. У там у модели, які фотографуються для реклами одягу, вони мають бути ось такого зросту. Ну, параметри ми вже зачепили. А у модели плюс сайс є вимоги до зросту. Так, так, звичайно, є вимоги до зросту. Ріст повинен бути не менше 170 170 сантиметрів. Але для фотомоделей часом роблять виключення, але все таки не менше 165 сантиметрів. Я не бачила жодного разу дівчину модель, яка була би нижче 165 сантиметрів. Є якісь вимоги до зовнішнього вигляду до обличчя. І коли я дивлюся на модели, які ходять по подіуму, назвати їх ну за класикою красивими. Ну, досить складно, вони є специфічними. Я так розумію, що мода зараз, о, той високий фешн. Якщо в тобі є якась така дуже специфічна зовнішня родзинка, що у плюс сайз? А, взагалі зараз мода дуже сильно змінилася. Якщо раніше були якісь чіткі стандарти, які ми там розумілися, 90-60-90, вона має бути певної, певної краси, певних якихось не знаю, параметрів, певно. Певних лиця, то зараз. Чим страшніше, тим модніше <рес> <рес> ти знаєш, мені здається, це не тільки модель. У нас зараз стосується. У нас Дуже люблять зараз і ветеліго, і веснянки, і якісь нестандартні форми. Я знаю, в Києві відкрилося навіть агентство, яке займається саме нестандартними моделями. Правда, знову ж таки це не стосується ні зросту, ні якихось певних параметрів, тому що. Основ про що ми говоримо. А, якщо я приходжу працювати моделлю, то на мені на мені повинен сісти одяг, той, який шьють. Я повинна бути в принципі того стандарту, який буде продаватися на мас-маркет. Якщо в мене якісь зовсім нестандартні форми, взагалі там, наприклад, груди занадто великі, ну не можна казати про занадто щось велике, тому що зараз світ так змінився. Ну, не, не стандартне. Так, так, або взагалі їх відсутні, при повноті або її вони дуже великі, то звичайно, що на мене не перекрояться моделі для того, щоб, щоб сіла. Але якщо я стандарт, то, то я стандарт. А зовнішній вигляд, саме от зовнішній, той який ми бачимо, може бути будь-який, який, який угу. подобається самому дизайнеру. До речі, як ти прийшла у моделінг, і чи взагалі є там таке поняття, як конкуренція у моделей плюс сайз? Е, так смішно, я колись е, дивилася якийсь конкурс краси, плюс сайз, але це було достатньо давно, років 10, напевно. Десь в Бразилії вони проводили конкурс плюс сайз, і Я, я перший раз зрозуміла, що це такі. Що твої параметри? Це теж моделі. плюс сайз і красива та яка сама худа. І щоб ми не розказували про те, що, що там якось треба бути чим повнішою, чим маднішою. Ні, є конкуренція. І дійсно дуже виграють дівчата, в яких або дуже гарна зовнішність, або правильні дуже параметри. А тобто, які або дуже-дуже красиві, та? так То, що мене От називаємо. зовні, на які ти просто дивишся на лице, на волосся, на якість лиця, на якість волосся, якість нігтів. І от ти просто дивишся, а вона тобі подобається, вона красива, тобі приємно. на неї. Дивитися. От як же харизма. Ну, харизма добре, тоді, коли ми розмовляємо. Коли ми зараз з тобою сидимо і розмовляємо. Якщо я зараз стану буду мовчати годину, змінюючи там по 30 пос в хвилину, то я не думаю, що, що ти дуже. Відчуєш, відчуєш мою харизму? Ні, але зі колишне я буду плюватися, коли мене 75 п'ятий раз будуть перевдягати або накручувати, розкручувати, або заплітати, або розплітати. От тоді ви відчуєте харизму. А так, але фото не передасть рівно харизми. Потрібен зовнішній вигляд. Стандартний для певних продуктів, наприклад, е якщо ми говоримо про е весільні плаття, вони хочуть вузьку талію тоненьку і відсутність повністю життє. Ну, але ж можуть затягнути у корсет. Ну, але ж воно десь вилізе. В груди <Ніт>. <закресну>, <їй>. ні. Ні, воно в груди не лізе. А я тут замислилася, може це його в моделі плюс сайз. Давай. Будемо кожен день через Макдональдс. <рес> <рес> я буду вообще овер, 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 сайз <рес> лежати вдома, будете мене показувати по телебаченню, що в мене там в складці десь пульт. Нечний. Ну тоді ти потрапиш до іншої програми, <рес> та що стосується гаст різних гастропроцедур. До речі, чи стикалася ти з тим, що називається бодішеймінг? Коли про тебе говорили недобре через твою зовнішність через твої параметри? Знаєте, про це дуже треба говорити: про бодішеймінг. І зараз, от ціле віяння, яке називається бодепозипозитив, воно прийшло саме а, від того, що? З дитинства знаю, що таке бодішеймінг, як ти кажеш, для нас тоді казали, там тролінг або там просто іздьовки. Ти зіткнулася з цим у дитинстві? Ми всі стикаємося з цим в дитинстві. Діти всі, в принципі, нестандартні. А моя подружка страшенно худа, каже, що вона зіткнулася з цим, коли її тролили за те, що вона була дуже худа. Я зіткнулася з тим, що я була повна, і я дуже це сильно на собі відчула, коли. Я виросла виросла з останнього розміру. Ну, то є підліткового, коли мені в підлітковому віці прийшлось купувати дорослі речі. От тоді я це відчула, і от цей бодішейм для мене був дуже сильно відчутний, тому що всі мої однолітки там ходили в якихось там джинсових курточках, джинсових якихось снарядах. А мені приходилося вдягати більш такі бабські речі, ті, які вже були на більш дорослих. То є... Тобто, для підліткового віку такі об'єми були. Не те, що не стандарт, їх просто не існувало. їх не існувало, абсолютно не існувало, я мені 38 років, і я якраз застала час цієї всієї перебудови, коли не було такого великого вибору одягу, коли не було такого м такої свободи в самовираженні, в одязі, в, в словах, в усьому. Тоді були якісь такі певні стандарти, до яких ти мала якось якось себе віднести. А ти певний. себе підтягувала під стандарти? Якщо згадується. Твоє і моє Фу. дитинство і підлітковий вік. Так це був період оцих активних глянцевих журналів, де на тебе дивилася модель з 34 м розміром або 36 м як максимум. Знаєте про що ще хотілося би сказати? Що е, особисто в мене такого не було. Е, на дієтах не сиділа. Так до вечора, напевно. <ріст> <ріст> а потім якось мама кликала на вечерю і Ай, ладно, завтра. Але я від цього потерпала, і мені здається, що е, на цю проблему варто звернути зараз увагу е, батьків. Тому що я коли дивлюся, як розкормлюють дітей або як не звертають увагу. То, тобто, коли дитина, коли я приходила і казала, що мам, мене там тролять через вагу, вона мені казала, перестань де поїш. А так не повинно бути. Вона повинна була мене все-таки якось почути. Мам, привіт, мене все таки почути і змінити мої харчування, мої якісь харчові. Звички на той момент вона їх повністю контролювала, тому звертайте увагу на своїх дітей. Я не кажу підганяти всіх під певні стандарти, але. Старатися все-таки облегчити зробити легше життя людям, там, які, які відрізняються від інших. А я ж взагалі була проблемна. Я мала того, що я вагою відрізнялась, я мала ще завжди своє таке особливу думку свою. От я її мала однозначно, і мене, мені було важко не через вагу, а через цю особливу думку, тому що я її дуже сильно відстоювала. Тому якось підлітковий вік для мене пройшов не дуже болезненно через вагу. Гу, але гірше було через те, що я завжди хотілась відстоятися. Я нагадаю нашим слухачам. Я нагадаю нашим глядачам. Це Київ інтерактів. Ми сьогодні говоримо про життя у стилі плюс сайз. Наталія Станіцька, телеведуча, модель плюс сайз, амбасадор багатьох українських брендів для плюс сайз, які шиють сьогодні. У мене у гостях. І про боді позитив. От останні я б сказала, активно років 5 Так ми говоримо про боді позитив, про те, що людина може мати будь-яку зовнішність, але чомусь боді-позитив боді-позитив найбільше. Пов'язаний саме з вагою. так Коли до тебе прийшло усвідомлення, що ти красива така, яка ти є, і що підганятися під стандарти, коли ти хочеш бути моделлю, не варто. Для мене це був досить такий дивний шлях, тому що. Я ніколи не була публічною, ніколи я не йшла до публічності. Я собі працювала там, де я працювала, робила те, що я робила, і якось не боліла я цим. Я розуміла, що я повна, я розуміла, що я нестандартна, але я не мала проблем з ні з чоловіками, ні з друзями, ні з роботами. Я займала управлінську позицію, тому я не відчувала, що мене якось тролили з цього, з цього приводу. Тому для мене це не було великою проблемою. Але для мене Мені завжди, в мені завжди жило таке несприйняття себе. І в один момент присаду. Який мене... момент несприйняття? Те, як ти почуваєшся, і те, який вигляд ти маєш? А дуже часто це несприйняття себе диктує все ж таки одяг. Коли ти приходиш в магазин, і останній розмір ну, так на тобі не застібнувся. А це несприйняття, коли ти хотіла вдягнути щось, а воно на тебе не налізло, і ти ну, якось так до себе відносишся і думаєш, піду за їм це знову ж таки. Або коли там, не знаю, можливо. Хоча я не була ніколи так прям без, без чоловічої уваги, але відчувала все-таки як до інших дівчат, більш стрункіших, на них більше звертала увагу. І от у мене було якесь, мені здається, що це не стільки було реальністю, скільки було мною надумане. Я собі так от, десь з дитинства, з того, що всі говорили, хтось щось сказав, все-таки. Думка, ми живемо в соціумі, чужа думка для нас має велике значення. І коли хтось там тобі в спину, там, бо не, не зміг тебе там якось там образити, і в спину тобі каже, там, а ти жирна свиня, ти на це дивишся, звичайно. думаєш, ладно, тобі, йди собі, воссвояйся, але. Все воно десь залишається. Залишається, ти це запам'ятовуєш, і я якось ніколи не, не хотіла себе виставити на показ. Для мене це була проблема. Я розуміла, що я не дурна, я розуміла, що я успішна. Я розуміла, що в мене в особистому житті все нормально. Але я якось ніколи фотографування, от історія з фотографуванням, у мене майже немає фотографій до цього періоду. Каніцька, я, мене... я навіть не уявляю, як це можливо. Я теж зараз не дуже, але на той момент це було так. Що стало переломним? Прийшла подружка до мене і каже мені, вона візажистом була в, в, на телекомпанії. І каже мені, ти така красива. Я не подивилася, думаю, що це, я, що це вона до мене пристала. Вона каже, давай тебе нафарбуємо і сфотографуємо. Я думаю, це така дурна ідея. І вона мені каже, ну давай я тобі не пропоную прям галишом. Але запам'ятай цей вік, запам'ятай свою зовнішність. Ну це ж цікаво, подивись на себе збоку. Я на неї подивилася, думаю, Та, ладно, хочеш, ну давай. І ми з нею нафарбувалися, уклали мені там волосся, приїхали до фотографа. Фотограф був чоловік, і він так на мене подивився і каже: А ти роздітись не хочеш? Боже, я кажу, ти мене спочатку святку говори, так сфотографуватися, а потім ми з тобою поговоримо. Ти про до про кого притягання. мене привезла? Ні, ну я спокійно до чоловіків, я вже на той момент їх не боялась. Вже <ривіт> <ривіт> закінчився час, коли я боялась чоловіків. Але я думаю собі, а, від його відношення до мене, від його бачення мене, я. Можна сказати, що майже роздягнулася, і в мене дуже красиві такі е, неню, але такі досить відкриті фото є. Прийшов час чекання цих фотографій. Ну, я без, без особливих, якщо чесно, якщо зовсім чесно, то я думала, що зараз я їх візьму так от в руки, подивлюся, подумаю, фігня, боже, живу собі далі, як жила. Ну то все таке, коли прийшли фотографії, я сіла, і я напевно півгодини плакала. Тому що я перший раз себе побачила красивою, я чомусь не думала, що, що мене може бачити хтось от такою красивою. І в мене до цих пір одна з цих фотографій, саме перша, роздрукована і висить на стіні, я вже по-іншому позую, я вже по-іншому себе відчуваю, я вже по-іншому дивлюся в камеру, я вже розумію там свої сильні і слабкі сторони. Я вже набагато краще виглядаю в кадрі. Але оця перша фотографія, на якій я побачила себе, Красивою, вона для мене дуже дуже визначна. До речі, особливості роботи в кадрі для моделі плюс сайз, вони відрізняються ніж для звичайної моделі? Ну мені здається, що вони е, мінімум на 50 кілограм відрізняються. Це досить важко, я поясню. Е, діло в тому, що е, навіть якщо ти модель плюс плюсес, ти не можеш стати, там, отак, стати, як мені там зручно. А, це як мені режисер там, каже, там. спину рівно. Живі, там сі, стати, Фотографуйте мене троє. <кл 'я> Бажано. А, ти мусиш все, що на тобі, подати з такою легкістю, а, ти мусиш передати в кадрі емоцію, щастя, задоволення від того, що якщо ви вдягнете цю будете, ну просто ви заходите в. Саме красива, саме щаслива жінка. Як це зробити? Як це передати? Мені треба стати зробити декілька кроків для того, щоб розходитися і завмерти в позі легкій. Це простояти на майже на одній нозі для того, щоб зловити цей момент якоїсь такого якоїсь такої легкості краси. Це досить важко, тому це плюс каблук, плюс плюс те, що ти станеш на одну ногу, вирівняєшся. Ти мусиш пам'ятати, що ти мусиш там підтягнути. Тоже до секретів. А, кожен раз, як ти стаєш в кадр, ти підтягуєш язик до нього і підтягуєш підборіддя. Ти опускаєш плечі, ти мусиш підняти підборіддя, ти мусиш показати шию, ти мусиш опустити ці плечі, ти мусиш вирівняти спину, ти мусиш стати на одну ногу, і от в той момент тільки відбудеться оцей один єдиний кадр. Слухай, ти оце як розказуєш, спирати. ніби олімпійський спорт. Я, я ще раз переконалася, що моделі я точно не хочу навіть пробувати. Мені здавалося, що це дуже легко. Я прийшла на першу. Ну, вигляд це точно. Я прийшла на першу свою фотосесію. Вони вивезли один вішак з одягом. Я подумала, та нічого нормально. Другий, на п'ятий, я вже стояла, і я вже не дуже розуміла, хто я, де я. Я прийшла додому, лягла, і на наступний день тільки в обід проснулася. Мене боліло все. Яка твоя найдовша фотосесія? Ну, зазвичай, якщо лукбуки фотографують, то це може бути до восьми годин. В 8 робочий годин. день такий повноцінний. Да, це, але це дуже важко. Це дуже важко. До речі, ти можеш сказати, що зараз в Україні моделі плюса і затребовані? Ні. Навпаки. А, як би так правильно це сказати, щоб нікого не образити, ми говорили про стандартні параметри, все таки модельного бізнесу і модели плюс. Сай. У нас дуже багато дівчат вважають, що якщо вони просто розповніли, то вони вже всі моделі плюс, сай. і вони, в принципі, стараються якось самореалізуватись. От так як я розказувала, що мені потрібно було побачити себе красиво, вони так само роблять це, але вже з брендовими речами. Вони от вона підходить допустим, під. Стандарти, да? а вона йде до будь-якого дизайнера і каже, я буду фотографуватися безкоштовно. Їй настільки потрібна ця реалізація, що вона руйнує повністю ринок. Тобто конкуренції як такої а, немає? Конкуренції професійної, професійної, так. професійної майже немає немає нема за що воювати. Воювати нема за що. Ми бренди, які відчуваються в Україні, плюс сайс можемо порахувати на пальцях одної руки, і плюс ще з тим, що я сказала, що дуже багато дівчат для того, щоб вони самореалізовувалися, вони йдуть і роблять це безкоштовно, і ти стаєш непотрібна, тому що ти кажеш, що чекайте. Я вчилася, я там якось себе підтримую, я ходжу на масажі, я там навіть там фарбую волосся, як, як вам потрібно, тому що затребувані дуже блондинки, ну, там є різні нюанси. Да? Тобто, я якось готуюся для того, щоб працювати з вами, а ви мені не хочете платити? Чому? А вони мені кажуть, іди собі, ми візьмемо собі, розчешемо самі іншу. І все. І ти не потрібна, ти тут не затребувана взагалі. Зараз пройшло кілька років з того моменту, як ти побачила себе красивою, і твоя кар'єра, моделі плюс сайз набирає обертів. Що зараз для себе ти зрозуміла? І чи почала б все спочатку? Mm, все спочатку, дивлячись, з якого моменту. От з мені моменту би... тієї фотосесії, на яку тебе підбила подружка, мені би хотілося почати все спочатку, з, з років 18. Мені би дуже хотілося відчути себе такою красивою, якою я зараз відчуваю себе, 18 років. І можливо, моє життя пройшло б трошки по іншому. Можливо, я би не скрізь себе недооцінювала. У такому випадку, що б ти сказала, зараз пухкеньким 18-річним дівчаткам. Боже. А, може, зараз погано прозвучить, але прозвучить як прозвучить. Нема нікому ні до кого справи. Живіть своїм життям, робіть все, що ви хочете. Ви самі красиві в житті, тому що воно ваше. Люди, які поруч з вами люблять вас, сприймають, і це добре. А думка тих, хто вам плює в спину, де яка різниця? Нема ніякої різниці. Живіть, насолоджуйтесь життям, будьте такими, які ви є. Плюють в спину, значить, ви попереду. Неймовірна на... Наталя Станіцька сьогодні була у мене у гостях у проєкту Київ Інтерактів. Лайки, коментарі, все це. Ми вітаємо, дякуємо вам. І Наталія Станіцька, модель Плюс Сайз», телеведуча амбасадор українських брендів плюс Сайз». Мене звати Світлана Василенко. Ми обов'язково з вами почуємося. Побачимося на Київ дев'яносто і на нашому youtube каналі Київ Дев'яносто Київ інтерактив зі Світланою Василенко.